Нові порушення помічені на передовій. Безпілотник місії ОБСЄ дальнього радіуса дії зафіксував дві буксировані гаубиці «Гіацинт-Б» поблизу населеного пункту Нове неподалік Луганська. Це щораз доводить, що військова техніка наймитців збройних формувань Російської Федерації розміщується з порушенням ліній відведення важкого озброєння. Тему ігнорування не тільки мінських домовленостей, але й засад людяності та людських прав піднімав напередодні президент України. З його слів можемо зрозуміти, що напередодні Різдвяних свят чекати на обмін чи звільнення українських політбранців та полонених не варто. Наші перешкоджання, те, що вже рік ми не можемо звільнити жодного українського заручника з окупованих територій, що ми не можемо звільнити жодного політв'язня з в'язниць Росії, жодного з території незаконно анексованого Криму, полягає не в тому, що президент Російської Федерації спілкується чи не спілкується з Порошенком. Він полягає в тому, що він не бажає їх звільняти. Він неодноразово демонстрував, що це залежить виключно від його, навіть не політичної волі, а бажання. Захотів – звільнив, захотів – ні.